Слава Богу, дорога церква. Я би хотів поздравити всіх мам сьогодні з Днем Матері і подякувати вам всім за все, що ви нам зробили. І хай вас Бог всіх щиро благословить. Я би хотів подякувати своїй мамі за її підтримку молитвами, коли я лежав в госпіталі, як ви всі знаєте. Бо мамина молитва має дуже велику силу, і Бог дає мамі силу через молитву. Я зі своїми сестрами хочу заспівати пісню про силу маминої молитви. Ты молись, а я вырасту, побачишь ты росту. Мама, ты молись, а мы сейчас прийдем и беда на небе.